тарифи спонукали людей оформити субсидії. Більше 21 тисячі звернень громадяни надіслали за останній місяць. Загалом в роботі 47 тисяч справ. Далі детальніше. Новий механізм нарахування субсидій запрацював. Окрім свіжих звернень, які досі опрацьовують, спеціалісти перерахували і раніше оформлені субсидії. Для прикладу хочу сказати, якщо нарахування субсидій за січень-березень на житлово-комунальні послуги становило 40 мільйонів гривень по області, то тільки за квітень після перерахунку таких субсидій, тільки саме квітневе нарахування складало 53 мільйони. Більше 21 тисячі громадян надіслали поштою документи на субсидії або звернулися у місцеві управління соціального захисту населення. Навантаження на спеціалістів велике, тому на сьогодні опрацювали лише 4,5 тисячі заяв. Новий механізм нарахування субсидій вступив у дію з травня, тому коли б вам не призначили субсидію, вона буде нарахована починаючи з травня. Якщо людина сплатила вже за послуги в повному обсязі, а призначена субсидія відповідно з квітня, та вже за квітня фактично всі розрахувалися, і буде призначення з квітня, ці гроші, кошти на субсидію нікуди не діваються, тобто ті, що які оплачені, і на які прийде субсидія на квітень, можуть використовуватись в рахунок обов'язкових платежів чи оплати природнього газу чи електроенергії, будуть використовуватись в наступні періоди. До слова, субсидія призначається не на все використання енергоносіїв чи послуг, а лише на певні встановлені нормативи. Тоді б не було б якоїсь соціальної справедливості, так же чи ні? Один хтось має великий будинок, а сам один проживає в ньому і може випалити 2000 чи 3000 кубів газу на опалення. Мусить бути якісь соціальні нормативи. Якщо ми говоримо за квітень місяць, той, що ми перераховували субсидію, то, наприклад, для житлового будинку в сільській місцевості на одного члена сім'ї дається 391 куб газу для опалення. Якщо сім'я складається вже ще додатково з одного, ну, більше, ніж одного члена сім'ї, то плюс 109 на кожного члена сім'ї природнього газу. Можна порахувати. Це не є мала цифра. У багатоквартирному будинку ця норма – 188 кубів газу і 52 куби газу на кожну додаткову людину.